ми дійсно пережили багато таких речей, про які ніколи не думали. Сьогодні, вчора Чернігів ожив, це видно, особливо тим, хто тут був. Але все ж таки, враховуючи те, що комунікації знаходяться в дуже критичному стані, і зараз всі служби працюють над їх відновленням, я дуже зараз прошу чернігівців не повертатись. Тобто повертаються ті, хто має відновити критичну інфраструктуру, а потім будуть повертатися ті, ну, хто проживає і працює в інших містах. Це дуже важливо на сьогодні, адже місто має бути спочатку відновити свої канали електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Скажіть, ну от ми бачили, вся країна бачила ваші відеозвернення регулярні через соціальні мережі. Це, звичайно, ну, дає стимули для того, щоб зрозуміти, ну, більш адекватно, що відбувається і не тільки в Чернігові, але й в цілому в країні, бо ви представник президента саме тут. А як відбувається зараз у вас комунікація з головою держави? Відбувається постійно, нічого не змінилось, навіть військовий час, вона стала більш частішою. Ефективна комунікація, і я вважаю, що це дуже ефективний, ну, нельзя такого казати про свого керівника, знаєте, хвалити. Ну, але ви можете від імені територіальної громади. Але я точно скажу, не від імені територіальної громади, а все ж таки від себе особисто, не як від голови ОДА, а як від В'ячеслава Чауса. Я хочу сказати, що це крутий і самий найкращий президент. Ну, а люди місцеві, вони так розділяють, знаєте, войовничий дух зараз, чи... Нам дуже повезло, у нас тут знаходиться оперативне командування «Північ». Це круті командири, круті військові частини, які не дозволили москальським розоті не тільки там до Києва дійти, а не дозволили зайти ні в Чернігів, ні в Ніжин, ні в Прилуки. Тобто це круті військові, у нас патріотичний народ в Чернігівській області. І оці два фактори, і крутезні, фантастичні волонтери. Оці три фактори, якраз я вважаю, що дозволили області пройти ці випробування на дуже високому моральному і бойовому дусі.